Український супутник Січ-230, виготовлений конструкторським бюро Південне імені Михайла Кузьмича Янгеля у місті Дніпро для цивільних потреб нашої держави, успішно пройшов всі заплановані випробування та готовий до відправки на пускову базу на мисі Канаверал, штат Флорида, США. Усі параметри супутника відповідають поставленим технічним вимогам. Вже у США будуть проведені роботи з підготовки супутника до запуску та його стикування із ракетою носієм. Запуск супутника заплановано на 10 січня 2022 року.